У Конотопі затримали 33-річного чоловіка, який мав при собі наркотичні та психотропні речовини. Під час особистого обшуку поліцейські виявили у нього 4 пакета з речовиною зовні схоже на амфетамін, загальною вагою близько 6 грамів та прекурсори. Знайдені працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За зберігання наркотичних речовин з метою збуту йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі.